Привіт, друже, на зв'язку Ростислав Романів. Сьогодні у нас 5 ранку, затишний теплий пляж. Як ти бачиш, нікого з людей немає, тому що ціль людей на пляжі загоріти, а в цей момент сонечко тільки-тільки прокидається, воно ще зовсім холодне. Якщо ти бачиш, заді мене вже є рибаки, які виходять і виходять, поки я сюди пробіжку робив, то вони топали, і ось вони вже в морі. Тобто, якщо подивитись трошки далі в горизонт, люди там вже випливають. Тобто, 5 ранку, вони мають свою ціль, вони знають, що в 5-й вони мають виплисти, і вони знають те, що в них має бути гарна рибка, а саме їхня сім'я буде сита і щаслива разом з тим рибаком, який це ловить, тому що в нього буде вища самооцінка. Я хочу тобі сказати, що буде такий момент в житті, який буде тебе відштовхувати назад. Буде тобі говорити, можливо, не треба, можливо, не варто. І прийде момент, коли життя просто буде тебе заставляти рухатись в цей напрямок. Чому? Наприклад, хто знає, чи тому рибаку зараз подобається в 5 ранку виходити на так звану роботу. Можливо, це в нього обставини, можливо, в нього внутрішні бажання до того, щоб піти половити рибу. Можливо, в нього є справді синергія, мозок і душа просить його, давай підемо половимо рибу зранку, там спокій, будемо лише з хвилями та щайками, і ще й, можливо, щось наловимо. Тобто, поштовхи можуть бути різні. Якщо я нарахував десь приблизно 7 рибаків, кожного в них може бути різний напрямок до своєї цілі. Пам'ятай, що тобі буде важко, і ти будеш кожного дня думати над своєю ціллю, якщо ти будеш її реалізовувати. І немає значення, якої глибини та ціль. Це залежить від твого підсвідомого сприйняття цієї цілі, тих бар'єрів, які в тебе сформовуються. Будь запаленим своєю ціллю і просто роби крок за кроком. Приєднуй людей, долучай експертів, які з тобою можуть синергувати і допомагати тобі в просуванні твого продукту. Співпрацюй з людьми, будь щедрим, ділись. І ти побачиш, що все буде набагато легше та простіше. Сьогодні хотів поділитись такою іскоркою того, що справді зараз класно, зараз сонце, а я вирішив передати цю енергію тобі у відео. Запалий з нею. Візьми краплинку цієї енергії для себе і зроби сьогодні щось цінне для себе. Сьогодні твій день. І ти можеш зробити крок, який зробить твоє життя набагато приємнішим і щасливішим. І не забувай жити щасливим саме зараз, в цей момент. Тому що ти можеш дивитися це відео, можеш мене слухати і далі робити кроки. Тобто ти можеш думати. Тому, друже, з тобою був Ростислав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. Люби себе, радій, насолоджуйся життям. Якщо взяв краплинку чогось цінного, десь краплинку мотивації, контенту, став лайк, підписуйся на канал, та й будемо співпрацювати. На зв'язку. Па-па.